що має вирізняти нас як громадян Небесного Царства. Роздуми над Божим Словом на четвер 4-го звичайного тижня, рік перший. З послання до євреїв. Брати, ви приступили не до чогось, що можна доторкнутися, ні до палаючого вогню, мороку і темряви, і бурі, і звука сурми, і голосу слів, так що ті, котрі його чули, благали, аби більше не звучало до них слово. І таким страшним було те видовище, що Мойсей сказав: «Я наляканий і тремчу». Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів, до торжества, до церкви первородних, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника нового завіту, Ісуса, і до крові покроплення, яка краще промовляє від крові Авеля. Є багато досліджень, присвячених взаємозв'язкові характеру дитини з черговістю її появи на світ, у сім'ї та увагою, яку їй приділяють батьки. Вважається, що найстарша дитина зазвичай відрізняється напористістю. Середня, як правило, має товариський характер. А наймолодша виростає найбільш розпещеною. Але у Божій сім'ї все зовсім інакше. Незалежно від старшинства та кількості своїх дітей, Бог любить кожного з нас однаково безмежно і кожному готовий дати достатню любові та уваги. У багатьох народах за традицією все майно, землі і титул батька дістається первісткові, але не в Божому царстві. Кожен із нас може претендувати на повне багатство славної спадщини між святими. Кожен може наближатися до Бога в молитві і сподіватися бути почутим. Це означає, що ми покликані бути представниками Бога на землі, як апостоли, та повсюди нести Його Слово. Але що ж має вирізняти нас як громадян Небесного Царства? Як жити небесною благодаттю вже тут, на землі? По-перше, проводити час із Богом на молитві адорації, щоб Його любов розпалювала наші серця. По-друге, довіритись Господу і замість боротьби з іншими за кращі місця шукати лише Божої волі та шляхів її виконання. По-третє, жити й дозволити жити іншим. І по-четверте, заступатися перед Богом за цих інших, вимолюючи для них потрібні благодаті. Так будемо справжніми дітьми нашого Небесного Отця. Господи, дякую за Твою палку і дивовижну любов до мене. Допоможи відповідати на неї любов'ю до Тебе і до ближніх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.